Сьогодні 31 липня і, як завжди, у цій порі на телеканалі М-Студіо інформаційний підсумок сьогоднішнього дня. У студії працює ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю! Ігровий куток з'явився в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Пологи після екстреного перельоту до Ужгорода, потрощені надгробки та хрести, вандалізм на цвинтарі у Знятеві. Дорогу до Шаяну, одного з найпопулярніших курортів на Хущині, почали ремонтувати. 40 разів за минулу добу обстріляли українських військовослужбовців на Донбасі. Троє захисників були поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу операції Об'єднаних сил. Тричі противник застосовував заборонене мінськими домовленостями озброєння. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь переважно із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по захисниках Кримського, Травневого, Світлодарська, Новгородського, Майорська, Опитного, Авдіївки, Мар'їнки, Новомихайлівки, Новотроїцького, Кам'янки, Пісків, Лебединського, Павлополя, Хнутового та Широкіного, йдеться в повідомленні. По позиціях українських військових біля Водяного противник тричі відкривав вогонь із мінометів калібром 120 мм та 82 мм. За даними розвідки, одного окупанта було знищено і чотирьох поранено. Понад мільйон українців скористалися безвізовим режимом із країнами ЄС від початку його дії. Про це сьогодні написав у Фейсбук президент України Петро Порошенко. Своєю чергою в Держприкордонслужбі зазначили, значне збільшення пасажиропотоку до країн Євросоюзу пов'язане із початком туристичного сезону. Крім того, з липня до вересня європейські країни відзначають попит на відвідування абітурієнтами та студентами своїх навчальних закладів. Активний рух відзначається у пунктах пропуску для повітряного сполучення. Саме авіаподорожі до ЄС обирають близько 35% українців. Переважна більшість українських громадян зараз потрапляє до Європи через Польщу. Сучасні амбулаторії у сільській місцевості почнуть будувати у 15 регіонах України. Закарпаття серед них поки що немає. Перелік областей озвучив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. За його словами, загалом нова мережа первинної медичної допомоги передбачає будівництво 505 нових амбулаторій. У першу чергу мають збудувати 310 об'єктів, у переліку більше сотні амбулаторій для одного чи двох лікарів із житлом. Майже стільки ж без житла, а також заклади групової практики на 3-4 або 5-7 лікарів. А в онкогематологічному відділенні Закарпатської обласної дитячої лікарні за кошти благодійників відкрили ігровий куток. Нові меблі, канцелярію, розвиваючі іграшки волонтери подарували хворим дітям. Була на відкритті і моя колега, тому далі детальніше. Я люблю ще грати. Тобі тут подобається? Так. А з чим ти будеш гратися тут найбільше? Що з фарбами. Такий ігровий куток волонтери подарували дітям, які лікуються в онкогематологічному відділенні Закарпатської ОДЛ. Керівник громадської організації «Щасливі діти» каже, втілити таку ідею у реальність вдалося коштом усіх небайдужих. Просто кинули кліч на Фейсбук через ЗМІ, і люди звичайні, абсолютно, хто скільки міг, хтось 25 гривень, хтось 50, хтось 100. Були там максимальні суми, це були 1000, там було 2-3 такі суми. І в результаті отак от по крупіночкам у нас в результаті вийшло, що зібралися кошти, нам вдалося купити якісні, хороші меблі, ми закупили багато канцтоварів, закупили багато іграшок, настільних ігор, як ми кажемо, занімали. І ми зараз це все сюди привезли для того, щоб діткам було комфортно. Окрім іграшок та канцтоварів, волонтери подарували відділенню сенсорну дошку. Для чого вона зроблена? Для того, щоб діти розвивали дрібну моторику рук. Так як ви знаєте, що кожна до 3 років дитина, вона любить сюди лізти, все попробувати, все вивчити. І тут якраз зібрані самі основні елементи для розвитку дитини. І, як ви бачите, тут є кран, якщо б дитина навчилася його крутити, комп'ютерна мишка, дзвіночок, все рухливе, все відкривається, закривається. Лікарі кажуть, така ініціатива волонтерів дуже тішить. До того ж, це неабияка допомога не тільки дітям, а й відділенню. Це велика справа для нас, для тих дітей, які потребують постійної уваги і десь, які перебувають дуже багато днів в стаціонарі, інколи тижні, інколи місяцями, і вони дійсно десь обділені тою увагою. Діти щасливі. Одразу взялися за фарби, від сенсорної дошки не відходили. До того ж, радо гралися із принцесою Ельзою, яка прийшла розважати малечу. Три, чотири! Так, і ще раз!
такої організації «Щасливі діти» каже, такі акції проводять не вперше і точно не востаннє. Головне, аби люди прагнули допомагати. У нас все прозоро, да? Ми всі кошти йшли нам на рахунок, ми з цього рахунку робили проплати і будемо робити порівняння, ну, тобто, скільки прийшло, скільки пішло і на що саме. Так, у нас все підтверджуючі документи, і нам дуже важливо бачити, що, нам дуже важливо, щоб люди бачили, що кошти дійсно пішли за призначенням, що діти щасливі, ну, і ми тут відповідно щасливі. Уродженець Закарпаття в Івано-Франківську за 100 тисяч гривень продав свого сина. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Івано-Франківської області. 27-річного чоловіка затримали вчора оперативні працівники Прикарпатської поліції спільно з СБУ та прокуратурою. Тримісячне немовля доставили до лікувального закладу для медогляду. Слідчі перевіряють, чи причетні до спроби продати дитину інші особи. Батька затримали. Вирішується питання про оголошення йому підозри та взяття під варту. Подію кваліфіковано як торгівлю людьми. Це карається ув'язненням на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Історія зі зникненням двох дітей із села Тросник Виноградівського району без щасливого кінця. Тіло 10-річного хлопчика знайшли сьогодні зранку у річці Тиса. 9-річну дівчинку, яка зникла разом із ним, ще шукають. Нагадаю, четверо дітей пішли купатися ввечері у неділю. Двох із них віднесло течією. Інші двоє змогли вибратися і повідомили про інцидент дорослим. Для пошуків залучили 12 одиниць техніки та сотню людей. Це водолази, правоохоронці, волонтери і місцеві жителі. Вибрали для того малолюдне місце, яке є стихійне, воно не призначене для купання, там дуже стрімкий берег. Тож, коли вони вчотирьох пішли купатися, двох із них понесла течія і, на жаль, однолітки не могли надати їм допомоги, адже гірські річки Закарпаття є досить стрімкими. Було його знайдено поблизу села Тросник Виноградівського району однієї з пошуково-рятувальних груп у складі місцевого населення. Щоб знайти дівчинку, берег та дно річки прочісують далі. Ті сили кинуті на те, аби знайти другу дитину, якою є дівчинка, до 2009 року народження. Аби уникнути подібних випадків, рятувальники закликають громадян бути свідомими та слідкувати за своїми дітьми. Власне, і самим бути обережними. У першу чергу, не купатися у заборонених для цього місцях. Роз'яснювати їм про те, що вода чатує, небезпека там, звісно, є. Якщо ви все ж таки вирішили купатися в місці, яке є не сертифікованим, тобто не облаштованим для купання, то треба вибрати пологий берег, не стрімкі якісь, не з урвищ купатись, стрибати в обриви. Треба вибрати місце, яке безпечне, берег є пологим, також поступово спускатися у воду, пробувати палицею глибину і ні в якому разі не запливати на далекі відстані. Ми теж закликаємо громадськість бути обережними, у разі небезпеки допомогти потерпілому. Якщо ви не в змозі, телефонувати на 101, адже цифри кажуть самі за себе. Уже цього року 27 людей втопилися, тоді як за аналогічний період минулого року потопельників на Закарпатті було 18. Нині ЗМІ розповсюдили новину про зґвалтування 9-річного хлопчика двома неповнолітніми в Ужгороді. При цьому ідентична новина мала місце ще тиждень тому, 24 липня. На жаль, із Національною гвардією, яка поширила цю новину, ми поки не змогли зв'язатися. У поліції Закарпаття нам підтвердили, що про новий такий випадок не йдеться. Рівно тиждень тому надійшло повідомлення від мешканця Ужгорода, який заявив про факт зґвалтування також неповнолітнім хлопцем. На даний момент відкрито кримінальне провадження Ужгородським відділом поліції за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України. Експертиза, яка має підтвердити факт зґвалтування чи його спростувати, ще триває. Тому говорити точно про злочин поки не беремося. У разі його підтвердження винним загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. З Арахова до Ужгорода на гелікоптері. Вагітну жінку, в якої під час передчасних пологів сталося ускладнення, транспортували до обласного центру за допомогою вертольота Мі-8. З такою пропозицією до ДСНС звернулися лікарі. Загрози для життя породіллі та немовляти більше немає.
Коли час має значення на вагу золота кожна хвилина. Вагітну породіллю, якої під час пологів сталися ускладнення, терміново потрібно транспортувати з Рахова до Ужгорода. А це відстань понад 200 кілометрів. Нашими то дорогами. На прохання лікарів відгукнулася служба порятунку. Заради здоров'я вагітної з дитиною ДСНС підняли МІ-8. Спочатку каретою швидкої допомоги дівчину було транспортовано до міського стадіону міста Тячів. Там наші рятувальники облаштували вертолітний майданчик. Після того, як швидка доїхала до міського стадіону, її було транспортовано вже гелікоптером Мі-8 до обласного центру, до міста Ужгорода, і там вже передано до рук медичних працівників. Яке саме ускладнення отримала жінка, лікарі не говорять. Таємниця, адже пологи у неї почалися передчасно. Медики запевняють, жінка народила. З нею все гаразд, як і з немовлям. Жінка була вчора в обід до нас доставлена. До нас особисто в роддом вона була доставлена каретою швидкої допомоги, тобто автомобільним транспортом, так скажемо. З певними проблемами звернулася. Надана допомога, то, що стосується жінки, в повному об'ємі. Зараз жінка почувається себе добре, вона стан її стабільний, так само, як і дитинки. На жаль, поспілкуватися з породіллю не вийшло. Вона відпочиває після операції, а ми зі свого боку разом із службою порятунку бажаємо здоров'я їй та малюку. Вітаємо її з цим, бажаємо їй та малюку здоров'я перш за все і уникати всіляких надзвичайних ситуацій. З початку року на Закарпатті викрито 22 посадових осіб на отримання неправомірної вигоди. 17 справ скеровані до суду, 2 зупинені та 3 на стадії досудового розслідування. І от напередодні на хабарі попався сам прокурор Воловеччини. Він вимагав гроші, щоб вирішити справу обвинуваченого. А той натомість повідомив правоохоронцям. Деталі знає Тетяна Легеза. Вперше за 4 роки на Закарпатті на хабарі погорів співробітник прокуратури. Посадовець вимагав від обвинуваченого $600 США. Затримали його на гарячому. Прокурора прокуратури Воловецького відділення Мукачівської місцевої прокуратури при одержанні неправомірної вигоди в розмірі $400 США. За ці кошти прокурор мав призначити для обвинуваченого випробувальний термін на 2 роки та звільнити від відповідальності, не пов'язану з позбавленням волі. А той замість дати хабаря звернувся з повідомленням про вимагання неправомірної вигоди. Спецоперація тривала 10 днів. На даний момент тривають першочергові слідчі дії, в тому числі з нашим затриманим працівником прокуратури. Було технічними засобами зафіксовано відповідний момент одержання грошових коштів. Після оголошення йому підозри буде вирішуватися, я вже думаю, що цього завтра, питання про обрання йому запобіжного заходу, питання про відсторонення від посади. Чи вперше він вимагав хабар, сказати важко, адже заяв від громадян не надходило. Якщо провину правоохоронці доведе суд, горе-прокурор може сісти за ґрати до 8 років з конфіскацією майна. Вирішується питання проведення службового розслідування. Загалом за цей рік в області викрито 22 посадових осіб на отримання неправомірної вигоди. 17 з них скеровані до суду, 2 зупинені та 3 на стадії досудового розслідування. Платити за розмитнення автомобілів не більше 10% їхньої вартості пропонують депутати Закарпатської облради. Таке звернення до центральних органів влади ухвалили на сесії, як йдеться в документі, для зняття соціальної напруги. У зверненні йдеться, що за 2 роки в Україну завезли більше 2 мільйонів машин на іноземній реєстрації. Із них 350 тисяч досі тут, а майже 125 тисяч уже порушили термін перебування. Депутати нагадали про останні законопроекти щодо правил ввезення авто, які визначають розмір акцизів і стверджують. Легалізація старого авто навіть за новими правилами для пересічного українця залишається дорогим задоволенням. Значно ускладнює легалізацію і та обставина, що більшість громадян, які користуються такими транспортними засобами, не є їхніми власниками. Отже, якщо закони набудуть чинності, цілком можливо, що більшість власників авто з євро-номерами, а це мільйони людей, будуть змушені розібрати свої машини та здати на металобрухт. Відтак, обласна рада пропонує встановити розмір платежів при розмитненні вживаного автомобіля із іноземною реєстрацією не більше 10% від його вартості із запровадженням обов'язкового техогляду автомобілів.
123 порушення виявила поліція Закарпаття за 10 днів операції «Перевізник». Загалом поліцейські, нацгвардійці та працівники Укртрансбезпеки перевірили 686 маршруток. Більшість адмінпротоколів, 49, складені за порушення правил дорожнього руху транспортом, що перевозить пасажирів. Інше поширене порушення – керування без необхідних документів. Зафіксовано 23 таких випадки. Дещо менше виявили фактів використання маршруток, які не пройшли технічний контроль і перевищення допустимої кількості пасажирів у салонах. Нагадаю, спецоперацію «Перевізник» розпочали після двох масштабних ДТП за участю пасажирських автобусів у Житомирській та Миколаївській областях. Там загинуло загалом 15 людей. У селі Зняцево Мукачівського району невідомі особи здійснили акт вандалізму на місцевому кладовищі. Зараз там потрощені надгробки та зламані хрести. Більше розкажуть мої колеги. Зламані хрести та розтрощені надгробки – така картина на кладовищі у селі Зняцево Мукачівського району. Уламки від плит розкидані на території цвинтаря. Коли саме вчинили цей акт вандалізму, наразі невідомо. Я в курсі, що стався в нас вандалізм на кладовищі. Я вчора вечором побачила це через мережу Facebook в інтернеті, але до цього часу звернень від односельчан про те, що пошкоджено пам'ятники, у виконком сільської ради не надходило. Будемо звертатися у райвідділ міліції і шукати винних. Так само, як до сільської ради, так і до поліції звернень щодо скоєного на кладовищі не надходило. Інформації до поліції про пошкодження могил на цвинтарі в Мукачівському районі за останні три дні ніяких таких не надходило. Якщо ж у поліції все ж таки відкриють кримінальне провадження за статтею 297, а це наруга над могилами, то винуватцям загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. 18 тисяч пачок цигарок покинули контрабандисти біля кордону з Румунією в Тячівському районі. Порушників виявили сьогодні вночі прикордонники відділу Тячів Мукачівського загону. Щоб їх зупинити, військові здійснили кілька попереджувальних пострілів угору. Контрабандисти не зупинилися, однак покинули свої важкі ноші та втекли. На місці прикордонники виявили 36 ящиків із тютюновими виробами, які були спеціально запакованими. У них нарахували 18 тисяч пачок цигарок різних марок. Їхню вартість має оцінити фіскальна служба. Пошуки причетних до спроби контрабанди ще тривають. А в пунктах пропуску за добу закарпатські прикордонники затримали 3 машини із прихованими цигарками. За повідомленням Державної прикордонної служби, у 2 українців та громадянина Угорщини вилучили майже 1000 пачок цигарок. Інформацію про те, що 2 наших співвітчизників планують везти контрабандні цигарки, прикордонники Чопського загону отримали від співробітників СБУ. Відтак, у пункті пропуску ТИСА автомобілі Audi та Volkswagen вивели для додаткового контролю спільно із митниками. В результаті в іномарках знайшли майже 800 пачок тютюну, схованих у порогах, днищі, у панелі приладів та стелі автівок. Автомобілі теж вилучили. Разом із товаром їх оцінили у 177 тисяч гривень. А в пункті пропуску «Лужанка» через приховані в панелі приладів 159 пачок цигарок громадянин Угорщини втратив автомобіль «Рено». Сума конфіскату склала понад 33,5 тисячі гривень. Батьки школярів не повинні купувати додаткові друковані зошити та шкільну форму конкретних виробників. На цьому наголосила міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Цитую, можна і в звичайному зошиті писати, головне, щоб був підручник або роздатковий матеріал від вчителя. Йдеться про те, що дуже часто навколо навчання у школі крутяться різні бізнеси. І ті пропозиції і те купити, і те, дуже часто якраз стимульовані ззовні для того, щоб заробляти гроші. Кінець цитати. Міністр додала, що школи мають право обирати вигляд форми для учнів, але не можуть змушувати батьків купувати її у конкретних виробників. Вагітну жінку, яку до Ужгорода вертольотом доставили із Тячева, успішно прооперували. Як повідомив головний лікар Ужгородського міського пологового будинку Олег Онопко, загрози її життю немає. Дитина у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Нагадаю, учора до рятувальників звернулися лікарі Рахівської центральної лікарні, які просили допомогти врятувати молоду жінку. У неї виникли ускладнення під час передчасних пологів. Спочатку її привезли швидкою на міський стадіон у Тячеві, а далі рятувальники транспортували гелікоптером до Ужгорода і передали медичним працівникам.
У Шаяні, що на Хустщині, стартували роботи з реконструкції доріг. Адже дорожнє полотно вулиць однієї з найвідвідуваніших курортних зон Закарпаття давно потребувало заміни. Нарешті дочекалося, згідно з постановою Кабміну, за рахунок соцеконому дві вулиці оновлять найближчим часом і витратять на це близько 6 мільйонів гривень. Курортна зона Шаян – одне з найвідвідуваніших туристами місць на Закарпатті. А це її центральна вулиця, і навряд нею пишаються місцеві. Наразі вона вкрита ямами і давно потребує ремонту. Однак наразі на неї та ряд інших чекає оновлення. Зокрема, мова йде про два капітальні ремонти доріг у населеному пункті Шаян. Там ми будемо реконструювати центральну частину дороги, яка, ви знаєте, знаходиться сьогодні у досить плачевному стані. Оскільки це у нас все-таки певною мірою туристична Мекка Хущина, та нам необхідно реконструювати цю центральну частину, зробити її більш просторою, більш красивою. На ці цілі постанови по нас соціально економічний розвиток, ми отримаємо близько 6 мільйонів гривень додатково. Проєктом з реконструкції центральної вулиці передбачено брукування від свердловини 242 до житлового сектору. Мова про ремонт 844 метрів дороги. Крім того, по її обидва боки оновлять і зелену зону. Праворуч попід горою, де розміщено парк, встановлять пішохідні доріжки, нові лавочки та ліхтарі. Кошторисна вартість цього проєкту 4 мільйони 656 тисяч гривень. Кабінетом міністрів виділено перший транш у розмірі 1 мільйон гривень. Я дуже вдячний райдержадміністрації, обласній владі, що дбають про Шаян, переживають за Шаян, і тому зараз розпочалися роботи. Проєкт передбачає і так звані водовідводи. Наразі ж тут з ними критична ситуація. Центральну вулицю під час інтенсивного дощу топить буквально на очах. Ми стали свідками чергових підтоплень. За одну мить погода змінилася і почався дощ. А за кілька хвилин опадів шаянські вулиці були більш схожі на венеціанські. Ливнева каналізація вкрай необхідна селу. Щодо захаращеного каналу, який проходить ліворуч від головної дороги, то його розчищення проєктом не передбачено. По цьому каналу, який має трошки такий вид непритязательний, ми домовилися з нашим районним депутатом Іваном Васильовичем Канюкою, що він бере на себе цю справу і приведе його до ладу. Окрім центральної вулиці, за рахунок держави відремонтують і церковну. На думку тутешніх, така необхідність є і давно. Вартість її ремонту складає понад 1 мільйон гривень. Відтак, як вже зазначалося раніше, згідно з постановою Кабміну на соціально-економічний розвиток Шаяна, зокрема на реконструкцію двох доріг, спрямовано близько 6 мільйонів гривень. Майже три десятки пунктів туристичної інформації на базі сільських будинків культури з'являться у Хустському районі. Про це повідомляє Управління туризму та курортів Закарпатської обладміністрації. З липня до листопада 2018 року на території Хустщини буде реалізовано проєкт, покликаний започаткувати співпрацю будинків культури із учасниками туристичного ринку. Передбачається, що в районі буде створено 29 пунктів туристичної інформації на базі сільських будинків культури для зручності туристів, йдеться в повідомленні. В обладміністрації очікують, що реалізація проєкту допоможе збільшити кількість сільських садиб, які передбачають розміщення туристів на території Хустського району, на 30%. 130-річчя хати із села Бедевля Тячівського району відзначили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. У рамках святкування відвідувачів чекала культурна програма від вокального ансамблю «Бедевляночка», майстер-класи, ярмарок продаж робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та багато іншого. Докладніше про це далі у сюжеті. Бедевлянській хижі 130 років. Саме під такою назвою в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту пройшло свято, приурочене одноіменній річниці експонату музею, а саме садибі з села Бедевля Тячівського району. Розпочали святкування проведенням круглого столу, тематика якого стосувалась Тячівщини в історії та культурі краю. Свято продовжується безпосередньо вже тут, на подвір'ї самої садиби, де представляють свою культурну програму вокальний ансамбль «Бедевляночка» з будинку культури села Бедевля. Крім того, ними, крім
культурної програми ними підготовлено окремі міні-експозиції. Це традиційне декоративно-прикладне мистецтво, а також бедевля у старих фотографіях. Садиба – традиційна тридільна хата, складається з східної частини, сіней та двох кімнат. В кожній з них можна побачити предмети повсякденного побуту, якими користувались господарі в той час. Садибу перевезли до музею в 1969 році. З цього часу ця хата є постійно діючою експозицією музею. Це не була перша хата в музеї, доти були перевезені з інших районів, а ця хата перевезена в 1969 році завдяки зусиллям етнографа, нині покійного, доктора історичних наук, професора Теодора Михайла Петровича, уродженця села Бедевлі. Розбирали і перевозили місцеві майстри під наглядом архітекторів. Тут вони цю хату споруджували, а потім відтворювався традиційний інтер'єр. Як розповідає присутній на святі голова села Бедевлі, навіть сьогодні в селі ще збереглось кілька подібних хатин, в яких живуть люди похилого віку, однак, звичайно, вони вже не є такими автентичними, як садиба-музей. Хоч багато людей ще пам'ятають своє дитинство саме в таких будинках, які використовувались до середини ХХ століття. У нас навіть зараз і сьогодні живуть в такій хаті. Є ще одна людина, це дві ще живуть в такій хаті. Я жив в такій хаті, я родився. Можу сказати, як кажу, пролетіли года, молоді діточі забави по цій хаті, в цій хаті. Я ходив босими ногами. Я тут виріс і знаю, яка це хата. Так що все, знаєте, чуть ностальгічні спомини про цю хату. Крім культурної програми, на відвідувачів чекали гостинці традиційної закарпатської кухні, також безкоштовна дегустація закарпатського крафтового пива, яка проходила неподалік у корчмі музею. У нас молода команда, яка вирішила відтворити старі рецепти. Наразі ми маємо 4 основних рецепти, завжди експериментуємо. Пиво у нас з усіх натуральних інгредієнтів, декілька навіть тут представлено у такій декоративній формі. За словами керівництва музею, в майбутньому подібні свята влаштують до круглих річниць і інших експозицій. В такий спосіб намагатимуться популяризувати як для закарпатців, так і туристів повсякденний побут предків. 10 днів тривав художній пленер «Мукачево сакральне». Його мета – зібрати вітчизняних та закордонних художників, які на своїх полотнах малюватимуть визначні пам'ятки міста над Латорицею. Пленер відбувся за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. На заході були і мої колеги. Мукачево сакральне – така тема художнього пленеру, який проходив у місті. Митці зображували історичні споруди, визначні місця та пам'ятки архітектури. Ранком всі виїжджали на натуру, що називається. Погода нам діяла. Ми боялися, що якщо дощ, то фактично буде змазано це все. Це треба буде доводити десь в коридорах, ми в номерах, але само небо дозволило нам максимально гарно. Запрошені на пленер не тільки українські митці, але й гості з-за кордону. Всі в один голос кажуть, такі заходи необхідні. В першу чергу це можливість творити щось прекрасне, спілкуватися один із одним і, звісно ж, популяризація мистецтва. Я перший раз в цьому краю і в Україні, я була дуже-дуже давно, ще підростком. Це було в монастирі. І тому що, коли ми пішли подивитися, для мене це така тишина, спокійствие і... Я сама живу в місті, багато суети і багато всяких діл. І тут я як-то так, в монастирі я почувствовала так спокійствие. Серед робіт художників – Мукачівський замок Паланок, ратуша, монастирі та інші визначні пам'ятки та сакральні місця. Надзвичайно вдячний господарям, які дали нам можливість попрацювати. Взагалі це є надзвичайне піднесення свого духу, надзвичайне піднесення свого своєю роботою ти мусиш показати, що ти можеш. Організація дуже всі на пристойному рівні відбулося. Це дуже корисна справа для художника пленер. І нам дуже приємно, що нас запросили. І ми дуже приємні згадки повеземо до себе в столицю. Натхнення, воно якось на тебе приходить, навіть не знаєш звідки. Буває так, просуєш простирадло, а тобі якась ідея запала в голову раптом. Це ж, розумієте, ми професійні митці, у нас натхнення ми не чекаємо, ми його викликаємо в собі. На невеличку виставку, на якій представлені роботи, після завершення пленеру завітали і місцеві знані митці. Я вперше роботу зараз побачу. Цікаво те, що вони всі різні. Це дуже цікаво, що всі різні.
художники. Ну, і то, що 10 чоловік побуло в Мукачеві 10 днів, це теж велика справа, тому що вони понесуть про Мукачево хороші спогади. Кількаденний пленер у Мукачеві відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Сьогодні ми проводимо закінчення пленеру обереги Мукачева, який проводився в період з 20 по 31 липня. Пленер має статус міжнародного. Митці кажуть, із собою додому повезуть тільки приємні враження від побаченого на Закарпатті. І обов'язково зголосяться взяти участь у подібних заходах в майбутньому. В Ужгороді на благодійному концерті збиратимуть кошти для дівчинки, яку травмувало деревом. Він відбудеться в Закарпатській обласній філармонії 16 серпня о 17:30. Школярка Аніта Білей, нагадаю, постраждала 2 роки тому через недбалість комунальників. На неї впало дерево і зламало їй ногу. Відтоді дівчинку намагаються вилікувати. Вона вже пережила більше 10 операцій. Однак до повного одужання їй ще потрібно пройти довгий шлях. З 8 до 10 серпня на Закарпатті відбудуться змагання за Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Це видовищне спортивне свято, яке включає змагання із різних дисциплін. Зокрема, пожежники долатимуть 100-метрову смугу із перешкодами, підніматимуться у вікна учбової башти, долатимуть естафету і проведуть бойове розгортання від мотопомпи. Управління ДСНС в області запрошує усіх дізнатися, де в Україні живуть найспортивніші вогнеборці. Такими були основні новини сьогоднішнього дня у баченні журналістів М-студіо. Уже завтра ми розкажемо про таке. Через погоду на Закарпатті активізувалися кліщі. Закарпатське управління юстиції прозвітувало про свою роботу. Такими були основні новини сьогоднішнього дня, 31 липня. Зустрінемося уже завтра на М-студіо.